Брати пішли на Донецький напрямок, 79-та бригада наша. І я зрозуміла, що я хочу до них десь будь-чимось їм допомагати. Будь-що, підносити снаряди. Я взагалі не військова, я ніколи не думала, що ну, так от станеться. Мені подобалося, я дивилася, вони для мене завжди були прикладом. Мене ніде не хотіли брати. І я ходила десь біля двох неділь, оббивала всі пороги, в Миколаєві воєнкомати всі ходила, в ТЦК. В Нову Одесу знову приїжджала, батьки вдома сварилися, на що воно тобі треба? Ти дівчинка, воно тобі не потрібно. А я хотіла аж до дрожі. В ітогі моя впертість, наполегливість, я їх зломала. Не вони мене, я їх зломала. Я спочатку зломала Миколаївський ОТЦК, я туди прийшла. Я сказала, що я буду тут ночувати, але я звідси не піду, поки мені не нададуть таку змогу. Я зв'язківець. Часто були у нас ротації на Змійний остров. Я була, скажімо так, ініціатором того, щоб залучали туди дівчат. Бо до мене туди їздили тільки хлопці. Я вирушила одна, єдина дівчина з хлопцями на Змійний остров на цілий місяць. Це моя була перша ротація. А потім, як по накатану, вона вже була друга, третя і так. Потім АТО. В АТО теж дуже просилася, декілька разів прям била в двері, стукала і до начальника штабу, будь-до кого. Кажу, заберіть мене, заберіть, відпустіть, будь ласка. Теж не давали, бо боялися, бо двоє діток. Я одинока мама, якщо з тобою щось трапиться. Але, опять ж таки, моя наполегливість, впертість, я свого домоглася і поїхала, вирушила. Виїжджали ми 26 лютого, коли вже бурята вже окуповували вже територію, вже Токмак був під окупацією, вже в Бердянськ вони заходили. Пролунав дзвінок від командира. Я тільки отримала права водійські, в мене нема ні опиту. Я в житті ні разу сама не водила машину. А він каже, треба їхати. Збирай дівчат, всіки влізе в машину. І їдьте. Кажу, у мене немає машини. Він мені дав свою волонтерську машину, якою я вивозила дівчат, жінок, дітей. І так ми трьома машинами виїжджали вже через окупований Токмак. Нам приходилось їх багато чому навчати. Вони багато чого не розуміли. В них, вони всі умнічки були. У мене з чоловіком було маленький наш взвод, яким ми командували, так скажемо. Хлопці всі, я їх дуже люблю. Деяких вже, на жаль, немає, 200. У мене з чоловіком була особиста машина. Бусик, наша ласточка, яка нас не раз спасала, якою ми їздили, моталися, возили все, що завгодно. Це була і волонтерка, це була і їжа, і вода, і оружие, і що там тільки не було, і люди, і особовий склад. Возилося все взагалі. Було тяжко, приїжджаєш за кермом цілий день, проїздиш. І це було не по місту, це було за містом, де обстріли були постійно. І ти їдеш, і ладно, там, якщо у тебе вода в машині, то воно не так лячно. А от коли в тебе там лежить ящик з чимось добротним, то воно, звісно, так серце тьохкає, і ти думаєш, хоч би педаль не видавить в пол де-то. Тому що, думаю, якщо прилетить, то прилетить уже все. Вже там нічого не забереш. Перевірка людей міста, тому що дуже багато було колаборантів, які здавали позиції, неодноразово особисто знаходили маячки і завозили їх до спеціальних відділів, де цим вже займалися інші люди.
хотіли взагалі, щоб я списалась і не проходила службу, але я розумію, що я 11 рік пішов в Збройних силах, і я не зможу бути просто цивільною. Прийом людей йде, але людей треба обробляти документально. І ці документи я надсилаю телеграмами, також їх приймаю, розношу почту по відділам. У нас іде, що треба екстрені случаї водія, бо водієм перша посада була, і я прийшла сюди як водій. Коли їм задаєш питання, а чому ви не служите? Ви чоловік, а чоловік має захищати свою сім'ю, свою країну, своїх дітей, дружину, батьків. Часто, дуже часто образливі слова є, ругаються дуже нецензурною лексикою в наш бік. Особисто мені багато раз кажуть, от ти тепер ти цикашниця і ти забираєш наших хлопців, наших чоловіків забираєш. А тобі не жалко? А в мене є така відповідь, а мене теж ніхто не жалів. І мене не треба було жаліти, я сама розуміла, що треба. І я пішла сама.